Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу ATV об'єктивно про найактуальніші події регіону 24 липня. Сьогодні у випуску. Стратегія розвитку Сумщини 2020. Над майбутнім регіону розмірковують українські та європейські фахівці. У Сумах зеленбудівці пішли у наступ на сміття. Нова військово-спортивна гра «Лазертаг» набуває все більшої популярності на Сумщині. Аби в Україні краще жилося, треба реанімувати регіони. Такий курс обрала нинішня влада. До кожної області свій підхід. Чим буде жити Сумщина в найближчі 6 років, думали місцеві чиновники та столичні гості. Про стратегію розвитку Сумської області 2020 далі в сюжеті. Будувати плани на майбутнє з'їхалися чиновники з районів, обласні керманичі і ті, хто прокладають шляхи в Європу. Столичні гості запевняють, іноземні фінансові донори готові вливати кошти в Україну, але хочуть розуміти, куди саме. Ішло питання про те, що потрібно вже Україні надавати так званий розвитковий ресурс, щоб кошти пішли на проекти розвитку, як галузеві, так і територіальні. А для цього всі донори, в тому числі Європейський Союз, сказали, що шановна Україна, будь ласка, покажіть, яку стратегію ви маєте розвитку своєї країни. Для цього в Україні вже створюють комітет реформ та будують стратегію розвитку. В пріоритеті – регіони. Кожна область має поставити цілі, на що в першу чергу залучати ресурси, у тому числі й Сумщина. Це є північний рубіж України, регіон сталого економічного зростання наукового на основі інноваційної промисловості. Важливий продовольчий центр країни з екологічно високоефективним сільським господарством, комфортний і безпечний край, де є всі умови для всебічного розвитку людини. Ідеї розвитку малої батьківщини може запропонувати кожен, але при цьому переконливо пояснити своє бачення. Місцеві та столичні фахівці називають найсильніші сторони Сумщини. Серед них сільське господарство, бізнес-інвестиції, природні ресурси і не тільки. Наявність сировинної бази для подальшої переробки сільськогосподарської продукції. П'яте – наявність виробничої бази машинобудування хімічної галузі. Ті ж, хто не вперше розмірковує над майбутнім Сумщини, з таким переліком не згодні. Мовляв, хімічна та машинобудівна галузь тягнуть область на дно. Тому пропонують максимально врахувати досвід минулих років. В області розроблена стратегія розвитку «Нова Сумщина 2015». Я думаю, що для того, щоб не наступати на ті ж граблі, на які ми наступили, розробляли цю стратегію, треба було б її проаналізувати. Якщо б ми її проаналізували, то ми в сильні сторони хімічну промисловість не поставили б ні в якому випадку. Це тягар, який буде висіти на шиї області пожизненно. Дехто ж переконаний, вектор має визначати держава, а не регіони. Побудуємо ми тут цегляні заводи, а нам скажуть, вона нікому не потрібна, нахід свої досить. Тобто це все питання, які стосуються того, що треба вирішити на рівні держави, головні, стратегічні такі підвалини, основоположні, які дають основу для формування стратегії розвитку території. Зустріч мала формат перемовин і жодних рішень поки не прийнято. Із проектними ідеями готові визначатися у вересні. Після цього вони пройдуть місцевий та державний відбір. Втілювати у життя найкращі пропозиції почнуть з нового року. Питання лише в тому, чи матиме на це кошти Україна. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, ATV. У Сумах зеленбудівці пішли у наступ на сміття. За липень-серпень планують прибрати все, що залишили по собі відпочивальники біля річки Псел та озера Чеха. Щоправда, зусиль, говорять комунальники, доведеться докласти більше, ніж планувалося. Працівники зеленбуду вкотре виїхали на прибережну смугу річки Псел. Півгодини і вантажівка вщент заповнена сміттям, яке після відпочинку лишили по собі сумчани. Такі рейди тепер будуть частими. Це дуже добре, що міська рада виділила кошти на прибирання прилеглих до водних об'єктів територій, тобто прибережних смуг. Охвачено дуже багато територій нашим підприємством. Ми прибираємо прибережну смугу по вулиці Псел, ми прибираємо частину озера Чехова, ми прибираємо другу територію вздовж річки Псел до Прокопівського, як говорять, до Прокопівського мосту. Людмила Кулішова зізнається, роботи не боїться і готова прибирати зони відпочинку, скільки потрібно. Але додає, на смітник своє рідне місто, на жаль, перетворюють самі городяни.
Діти відпочивають, діти дивляться збоку, що роблять дорослі, і будуть те саме робити. В якій батьківщині вони воспитуються зараз змалу, так вони далі будуть і жити. Ми смітимо, і вони будуть смітити. Такої ж думки очільник підприємства, тому звертається до містян. Хочеться звернутися до мешканців, щоб мешканці були більш культурні, щоб мешканці були більш виховані по відношенню до довкілля, по відношенню до відпочиваючих, по відношенню до одне одного. І, будемо говорити так, своїми такими поганими діями не заважати працювати, відпочивати тим людям, які дійсно хочуть вийти на чисте довкілля, на чисту річку, на чистий берег. За словами Сергія Прокопенка, зеленбудівці прибиратимуть зони відпочинку до кінця літа. Доведеться вносити зміни до графіку виїздів, бо сміття багато і навіть на вже прибраних ділянках воно з'являється за лічені дні. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. Вчитися ніколи не пізно. Один з найстарших освітніх закладів Сумщини, Інститут післядипломної освіти, прощається зі своїми студентами. Люди різного віку, статусу та спеціальностей провели під одним дахом не один день. Сьогодні ж отримують омріяні дипломи. Алла Радько працює заступником директора школи, але в цих стінах вона – звичайнісінька студентка. Складно бути в ролі студентки, тому що це відповідально. Взагалі ж не хотілося б відчувати себе в недоліках, тому намагалися працювати на вищому рівні, співпрацювали з викладачами, щоб все-таки підтвердити свій високий рівень кваліфікації. На доказ тому – заслужені дипломи, за якими сьогодні прийшли 83 випускники. На рахунку закладу більше тисячі підготовлених фахівців. Цьогорічний, восьмий випуск, пишними гуляннями не увінчався. Розпочали з хвилини мовчання за загиблими на сході країни. Без танців і пісень, але з посмішками і теплими словами. Студенти Інституту післядипломної освіти отримують вітання, подяки та омріяні дипломи. А ще настанова від тих, хто підтримував їх весь цей час. Сьогодні свято, сьогодні наші маленькі такі пташенята вилітають з гнізда свого. Ми гадаємо, що ті знання, які ми їм дали, вони будуть їм запорукою їхнього, по-перше, успіху, вільного життя. Бо спеціальність управління навчальним закладом – це менеджери від освіти, які так чи інакше в буремні такі часи повинні дати можливість влити нове життя у заклади освіти. Тут удосконалювали свої знання практичні психологи, педагоги вищої школи та освітні менеджери. І хоч більшість з них вже дорослі і твердо стоять на ногах, до ролі студентів їм не звикати. Звично в ролі студента, і я вважаю, що треба постійно вчитись, незалежно від того, яка ситуація. Все життя треба вчитись, поповнювати свій багаж знань, базу знань своїх. Лікарі, педагоги, психологи і навіть культурні діячі. Сюди вони йдуть в пошуках нового і кращого. В один прекрасний момент поняла, що чого-то мені недостатньо. Где-то я вот чего-то не знаю, какие-то есть вот белые большие пятна для помощи людям. И не всегда таблеткой можно вылечить человека, иногда добрым словом, а иногда это слово должно быть совсем иного порядка. Ну и как бы дальнейшие мои поиски, они меня привели в стены этого учебного учреждения. Дехто з випускників уже має чим похвалитися. 1 марта официально был открыт Сумской психологический центр «Время для себя». Выпускники группы ПП-11 открыли и зарегистрировали этот центр. На сегодня мы даем безоплатную психологическую помощь как взрослым, так и детям. Педагоги не натішаться своїми випускниками, бо ж їх здобуткам радіють, як своїм. Зізнаються, дорослі студенти вимагають особливого підходу. Сюди приходять, як правило, люди, які мають вже вищее образование. То есть они приходят к нам получать второе высшее образование. Как правило, это люди уже есть, среди них большая часть практиков. То есть они приходят получать именно документ, который дает право им заниматься своей профессиональной деятельностью. И потому уговаривать или там мотивировать, наставлять со стороны преподавателей не приходится. В їхньому житті це не перші дипломи і, можливо, не останні. Та випускники сходяться в одному. Це ще одна сходинка на шляху до успіху, яку вони підкорили. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ.
Війна інфрачервоних променів у лісах Сумщини. Нова командна військово-спортивна гра «Лазертаг» набуває все більшої популярності. Цього разу лазерні бої опановували вихованці дитячого табору «Зоряний». Не гільзи з фарбами і не імітація бойових патронів. Їх зброя – високоякісна електроніка, що випромінює лазерні промені, вмонтована в апарат, вона є довершеною копією справжньої військової техніки. Найважливіша деталь в ньому – це затвор, магазин. Магазин служить для того, щоб там хранились патрони. Без магазина він не буде стріляти. Вирваний він в Україні, АКС-47. Прицільна дальність стрільби не менше 100 метрів. Кількість патронів, кількість поранень, скорість перезарядки, швидкість перезарядки магазинів – все це відтворюється. Вони отримують реальні умови, коли вони повинні виконувати якісну тактику ведення бою на будь-якій території. Або це місто, або це військова якась частина, або це ліс. Максимальна реалістичність досягається не лише зовнішнім виглядом зброї, а й атмосферою, що панує на полі уявного бою. Звуки вистрілу і свист кулі – ефект електронних датчиків на пов'язці, яку учасники гри вдягають на голову. Власне, вони фіксують потрапляння в мішень та поранення у вигляді легкого електронного стимулу. Стоит столб такой специальный, чтобы нужно для него попасть и подождать 2 минуты, и какая команда попадет, то и выиграет. Да, ну там еще на вас одевают специальные такие костюмы, и там, если вас попадут, то они начинают, те говорят, что, например, всего дается 5 жизней за игру, и когда в тебя попадают, оно говорится -1 жизнь. У разі нестачі життів воїн може підзарядитися в аптечному пункті і продовжувати гру. У поєдинку беруть участь 10 учасників. В залежності від обраного гравцями сценарію розподіляються на довільну кількість команд і гравців у кожній із них. Можливо, це 2 спецназовці та 8 терористів. І вони обороняються, ці спецназовці тренуються обороняти якусь базу. Або це якась ігрове формулювання сценарію, зомбі, коли є той, кого не можна вбити, але його можна перемагати кількістю і шокувати супротивника і виконувати знову ж якусь тактичну задачу. Саме зараз проходить гра під назвою «Зоряний за Україну». Гравці повинні захистити не лише своє життя, а й усієї команди. Опрацьовують стратегії, розподіляють ролі, вчаться оперативно приймати рішення. В основному діти грають вперше і питають, чи пов'язано це з якось воєнними діями, там, чи спорити на справжню зброю. От такі питання я чую від них в основному. А головне, що грати в лазертах цілком безпечно. Травми чи навіть больові відчуття відсутні. Інфрачервоні промені шкоди не завдадуть. А ще лазертаг виключає можливість будь-яких суперечок. Електроніка надійно фіксує кожен рух і постріл. Мы долго ждали в лагере игру «Лазертаг». Теперь она появилась, все рады, хотим играть. Сейчас вот скоро будем. Я только что сыграл в «Лазертаг». Это очень интересное занятие. Это очень класс. Очень понравилось. Нова популярна гра прийшла до нас із Сполучених Штатів. За максимальний реалізм і водночас безпечні умови проведення полюбилася всьому світові. У «Зоряний» же «Лазертаг» потрапив завдяки військово-патріотичному клубу «Мужність». Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете переглянути на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Залишайтеся на АТВ.